Обговоримо про тих ФОПів, що виїхали за кордон. Що їм робити зі звітами, з податками, чи можна взагалі отримувати дохід, будучи за кордоном, та які є ризики, якщо ФОП взяв тимчасовий прихисток в ЄС. Про це детально обговоримо в цьому ролику, тому додивляйтесь до кінця, буде корисно. Загалом, жоден закон в Україні не встановлює обов'язок закритися ФОПу, якщо він виїхав за кордон. Звичайно, що йде мова і якщо ФОП виїхав за кордон тимчасово, а також навіть якщо ФОП прийняв рішення повністю з кінцями переїхати за кордон на постійне місце проживання. Проте, звичайно, що треба чітко розуміти, якщо ви ФОП і ви перебуваєте за кордоном, за вами зберігаються ті самі права та обов'язки, зокрема обов'язки щодо бухгалтерії та звітності. Тобто податки потрібно платити, звіти потрібно здавати, а також потрібно розраховуватися зі своїми контрагентами. Наприклад, якщо у вас є якісь орендні відносини, де ви берете майно в оренду, вам потрібно за це також платити. І від того, що ви виїхали за кордон, ви не звільняєтесь від сплати перед своїми контрагентами. Саме ключове право, яке є в будь-який час ФОПа, це взяти на один місяць відпустку. І це для першої та другої групи ФОП дає можливість один місяць не заплатити єдиний податок. Але це діє правило в більшості для цивільного часу, поки в нас діє військовий стан, діють спеціальні норми. Зокрема, станом на зараз, на дію військового стану, ви можете не здавати ніякі звіти під час військового стану, а також 6 місяців після його закінчення. Ви це зможете зробити потім, і не потрібно буде платити ні штрафів, ні пені. Так само діють спеціальні норми стосовно сплати податків. Єдиний податок ФОПи на першій, другій, третій групі, якщо в них немає доходу, можуть не платити. Відповідно, це можна робити протягом дії всього періоду воєнного стану. Очевидно, що якщо на третій групі ФОП отримав дохід, то 2 або 5% та ставка єдиного податку, яка в нього є, потрібно буде заплатити. ЄСВ так само, незалежно від того, чи є дохід, чи немає доходу, ви його можете не платити на час дії воєнного стану, перебуваючи за кордоном. Крім того, ви можете не платити ЄСВ протягом 12 календарних місяців після закінчення і нашої перемоги у війні. Але треба чітко розуміти, якщо ви не заплатите ЄСВ, вам не нарахується пенсійний страховий стаж. Тобто, проміжний підсумок зробимо наступний. Закривати ФОП сенсу абсолютно немає, законодавчого обов'язку закрити ФОП у вас немає. Крім того, є можливість не здавати звіти і не платити податки під час дії воєнного стану. Якщо ви все ж таки приймете рішення закрити ФОП, вам потрібно чітко врахувати той нюанс, що відкрити нового ФОПа на єдиному податку вже в цьому, в 2022 році, ви не зможете. Єдиний податок дають один раз в рік, а загалом відкрити ФОПа на загальній системі оподаткування, звичайно, що можна буде. Якщо потрібно буде обрати ще раз спрощену систему оподаткування, це вже можна буде зробити з 1 січня 2023 року. Тому якщо ви ще розраховуєте цього року скористатися ФОПом, скоріш за все його закривати нема сенсу, оскільки і так податків, звітів поки що він не просить, це можна буде вирішити згодом. Загальне правило дає можливість протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану доплатити ті податки, які ви не доплатили або хотіли би доплатити, а також здати звіти, причому ні штрафів, ні пені у вас не буде. По суті, ми говоримо за будь-який податок, наприклад, навіть якщо у вас залишилися наймані працівники, то ви за них теж пізніше, після закінчення воєнного стану протягом 6 місяців, зможете доподати звіти і доплатити ті податки, які потрібно. Але, знову ж таки, часто є ФОПи, які хочуть перебувати за кордоном і отримувати там дохід. Наприклад, якщо ви айтішник або надаєте якісь інші послуги, то, звичайно, що ви можете знаходитися і не тільки територіально на Україні, а й за кордоном і отримувати певний дохід. І це, насправді, теж більш ніж можливо. Тобто, по суті, ви можете бути ФОПом, платником єдиного податку і отримувати або не отримувати дохід за кордоном. Цей дохід, який ви отримали, будучи за кордоном, ви все одно його отримуєте на українського ФОПа через український банк. ФОП, в принципі, не може мати рахунок в банку за кордоном ніяк, і ви, звичайно, що його оподатковуєте по українській системі оподаткування, і ці кошти ви маєте право використовувати на власний розсуд, та як вважаєте це за необхідним. Але є певна специфіка, про яку дехто переживає, мусимо її проговорити. Зокрема, є стаття 291.5.7 Податкового кодексу України, і вона чітко говорить, платниками єдиного податку не можуть бути нерезиденти фізичні особи. Чи стаєте ви нерезидентом?
нерезидентом фізичною особою, якщо виїжджаєте за кордон, зокрема берете тимчасовий прихисток в Євросоюзі або статус біженства в іншій країні. Взагалі, Податковий кодекс України дає визначення, хто є резидентом України. Це особа, яка має місце проживання на території України. Тобто, як ми бачимо, не зазначено, що вона проживає на території України, а вона має місце проживання. І в нас є серія різних листів, які більш детально по ознаках прописують, хто підлягає під резидентство України. Зокрема, давайте переглянемо ознаки на слайді. Основні ознаки є 4. По-перше, це економічні зв'язки. Реєстрація бізнесу в Україні, наявність банківських рахунків в Україні – це є одна з ознак, яка підтверджує, що ви резидент України і маєте з нею економічні зв'язки. Крім того, якщо ви перебуваєте в Україні понад 183 дні, ви теж є резидентом України. Відповідно, з цього можна зробити логічний висновок. Якщо ви понад 183 дні не перебуваєте в Україні, в нашій рідній державі, то ви можете вважатися умовно нерезидентом, але знову ж таки, ознаки беруться в комплексі, а не кожна окремо. Зокрема, якщо у вас є члени родини, які залишилися проживати на території України, це показує те, що у вас є тісні сімейні зв'язки з Україною, і ви все одно залишаєтесь резидентом України. І самий ключовий четвертий пункт, доки ви є громадянином України, Україна вас вважає своїм резидентом, навіть якщо ви проживаєте в іншій державі. Тобто, як ми бачимо, береться комплекс ознак, кожна з них окремо може вказувати на ваше резидентство, або сукупність ознак може вказувати на ваше резидентство. Відповідно, поки у вас є хоча б з цих ознак одна, ви все одно є резидентом України, а отже, якщо ви є резидентом України, то можете зберегти свій статус платника єдиного податку, бути ФОПом-спрощенцем, платити єдиний податок і немає підстав позбавити вас статусу платника єдиного податку. Але в реальній практиці я ще ні разу не бачив таких ситуацій, коли дійсно позбавляли статусу платника єдиного податку на підставі того, що визначали, що ФОП є нерезидентом. Визначити в реальній практиці це майже неможливо. Тому, якщо ви перебуваєте за кордоном, навіть взяли тимчасовий прихисток, все одно ви можете бути платником єдиного податку, ФОПом і отримувати дохід як з України, так і з-за кордону і сплачувати його по українській податковій спрощеній системі оподаткування. Давайте спробуємо підбити короткий підсумок. Якщо ви ФОП, який просто рятує своє життя за кордоном, не варто заморочуватися станом на зараз про свій ФОП. Ви зможете це зробити протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану і відповідно тоді у вас буде час все подати, все сплатити без штрафу і без пені. Якщо ви ФОП, звичайний мігрант, який мігрує за кордоном і хоче там налагодити свій побут, знову ж таки залишившись ФОПом, ви теж маєте можливість це зробити абсолютно без проблем. Позбавити податкового резидентства, позбавити статусу платника єдиного податку, як мінімум, якщо ви не відмовитесь від українського громадянства, не зміните його на інше, вас не зможуть. Сподіваюсь, цей ролик був корисний та актуальний. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені в коментарі. Побачимось в наступному ролику.